не маю права розповідати про те, що мене питав слідчий на цьому допиті. Я лише, дозвольте, чисто політично прореагую як відповідь на ті божевільні фантазії, які протягом останнього тижня часу ми чуємо з уст очільника Міністерства внутрішніх справ, а також його вірних речників. Ну, вони собі нафантазували і починають, очевидно, підтасовувати факти під їхню таку божевільну версію. Нібито Олег Тягнибок, голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода», разом зі своїми заступниками поїхав наприкінці серпня на передову для того, щоб проінструктувати бійців батальйону «Січ», «Карпатська Січ», як робити теракти і що робити 31 серпня під Верховною Радою України. І, власне, під ту божевільну версію вони, очевидно, зараз починають шукати якісь докази. До речі, щойно повідомили, що Юрка Сиротюка вилучили офіційно зареєстровану мисливську зброю, гвинтівку, але в протоколі, на що звернули увагу адвокати, вказали, що вилучили кулемет. Ну, це в стилі Авакова, який він зараз намагається впроваджувати в своїй діяльності. Звісно, що і я, і мої заступники, і керівники інших рівнів Всеукраїнського об'єднання «Свобода» неодноразово бували в зоні проведення так званої антитерористичної операції. Оскільки «Свобода» зініціювала створення громадської організації «Легіон Свободи», і в «Легіон Свободи» увійшло більше тисячі членів нашої політичної сили, які сьогодні знаходяться в складі чи Збройних сил України, чи Міністерства внутрішніх справ, чи Національної гвардії, чи добровольчих батальйонів на передовій, зрозуміло, що наша політична сила постійно підтримує контакт з бійцями усіх цих підрозділів, які об'єдналися в комбатантську організацію «Легіону Свободи». Зрозуміло, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» як політична партія з перших днів війни, і це є очевидно, допомагала і фінансувала, і забезпечувала матеріальними необхідними речами усіх тих, хто є на фронті. Зрозуміло, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» допомагало не тільки членам Всеукраїнського об'єднання «Свобода», які зараз на фронті російсько-української війни, ну, але і іншим солдатам і офіцерам, які знаходяться на передовій. Ясно, що коли наші волонтери, а до речі, в «Свободі», хай Аваков і це так само знає, створений не тільки «Легіон Свободи», але ще й створений волонтерський «Регіон Свободи», практично в кожній області, практично в кожному районі знаходяться активісти, які збирають допомогу і везуть на фронт. Зрозуміло, що так само відвідують не тільки членів нашої політичної партії, не тільки наших прихильників, але й усіх тих, хто з ними разом служить. І я, як голова партії, як офіційно публічна людина, ясно, що коли приїжджаю не тільки на передову, навіть тут в Києві перебуваючи, коли їжджу з робочими візитами, агітаційними поїздками по всій Україні, зрозуміло, що під час таких поїздок постійно до мене підходять люди, чи симпатики, чи просто тим, яким є цікаво. І зрозуміло, що вони, я зрозуміло їхнє бажання зі мною сфотографуватися, чи просто запрошують сфотографуватися в товаристві. І отже десь на Фейсбуці, чи на якихось інших соціальних мережах, аваківці винайшли якісь фотографії мого перебування, власне, наприкінці серпня, на передовій. І нібито впізнали на цих фотографіях когось з тих, яких вони зараз затримали, і яких вони зараз підозрюють у вчиненні терористичного акту. І це, на їхню думку, вже випливає той факт, що раз Тягнибок на колективному фото стоїть з кимось з тих, кого вони тільки підозрюють, то це вже гарантовано означає, що ідейним наставником і чуть чи не інструктором, і тим, хто там безпосередньо говорив, як кидати
гранату під час мирних акцій протесту, ну, зрозуміло, що такою людиною є Тягнибок. А відповідно, Тягнибок є головним терористом, а вся партія – це є терористична організація. Це є товариство смішно. Смішно навіть виходячи з того, що в інтернеті без проблем можна знайти фотографію, як Аваков мило посміхається і обнімається з командиром батальйону Слобожанщини, а також з його дружиною, називає цих людей елітою України. А тепер заявляє, що ці люди організували проти нього замах. Тобто хотіли його вбити. За тою ж логікою пан Аваков мав би підтвердити, що раз він з ними разом сфотографувався, значить він сам на себе організував замах. Ну це є смішно. Але це є в стилі теперішньої влади. Я ще раз хочу підкреслити, і це не є моя захцянка. Це є бажання, щоб в нашій державі ми могли будувати ті взаємостосунки між владою і суспільством, між правоохоронними відносинами і суспільством, як мали би бути в ідеалі стосунки в цивілізованих європейських державах. До речі, вони про це постійно наголошують. І, власне, в тій ситуації, хочу сказати, що якраз вони і порушують абсолютно всі норми, абсолютно всі принципи, які сьогодні записані в наших українських законах. Тому до того часу, поки абсолютно політично заангажований Аваков і його помічники, які розголошують таємницю слідства, знаходяться на своїх посадах, до цього часу, звісно, що ніякого неопередженого слідства вестися не буде. Звісно, що не допитують вони тут Василя Паскала, заступника міністра внутрішніх справ, який давав вказівки кидати димові шашки назад у НАТО, тим самим провокуючи ще більше протистояння в тій ситуації. Звичайно, що вони не допитують ні слідчого Козлова, вони не будуть і не збираються допитувати ні суддю Карабаня і інших, які безпосередньо, цинічно сьогодні порушують українське законодавство і глумляться над Конституцією, над нашим правом, над нашими законами і фактично виконують політичне замовлення цієї влади, яка не могла доказати для себе потрібних фактів злочину, не могла організувати так званий бліцкріг проти свободи і в перші дні переконати суспільство в тому, що ми є терористами. І зараз вони, власне, отакими кроками, як і сьогодні, проводячи обшуки. До речі, за нашою інформацією, обшуки не тільки три, як я зранку інформував, а зараз вже можу сказати, що більше 10 обшуків. Ну, власне, вони тим самим хочуть задемонструвати суспільству, що вони щось роблять, нібито вони хочуть когось покарати, а насправді вони навіть палець у палець не вдаряють, щоб карати всіх тих ділків політичних лузерів старого режиму, з якими, я так бачу, вони домовилися. Я розумію, чому вони домовилися. Спільний бізнес, родинні зв'язки і зараз демонстративне бажання покарати націоналістів і створити якийсь, скажімо, негативний ореол навколо Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Дякую. Підозра не вручена ніякої? Ні, підозра не вручено. Слідчий мене проінформував, він навіть мені не сказав, коли буде дата наступного допиту. Він мене проінформував, що він в цьому визначиться і додатково дасть знати, ну, очевидно, через повістку. А скільки за вашими Я маю зазначити, що щодо мене, всі рази, коли відбувався допит в цього слідчого, він відбувався згідно процедури і згідно українського чинного законодавства. Тобто ні в мене, ні в адвокатів питань до цього слідчого і того, як, скажімо, він себе ставив по відношенню до мене, немає. Дякую.